і, в принципі, конкретний підхід до тестування. Наразі, які є варіанти тестування студентів або учнів за відсутності викладача? Без його активної участі. Це як ЗНО, наприклад. На варіанті закриті паперові тести з вибірковою відповіддю. Тобто в них є один варіант, вони його тримають в секреті і тестують всіх одночасно. І при цьому ніхто не знає, що з тим всім відбувається. Ні до, ні після. В нашому університеті в Львівському є трошки інакше, є дуже багато тестів. От коли я вступав в магістратуру, там було 1200, здається, тестів, з яких вибиралися випадково варіанти. О, ну, але є ще варіант комп'ютерні тести з цифровою відповіддю, про які, власне, і піде мова. Отже, це така гістограма з досить цікавої статті «Анатомія внешнього независимого оцінювання знань». От, що тут зображено? Тут зображена залежність, грубо кажучи, результатів від кількості варіантів відповідей у тесті. Оце N0, це кількість варіантів. Там землячок під трибуною йде. Ні, ладно. О. То ліхтарик. Понятно. Отже, червона крива – це при 100 варіантах відповідей, ну, це досить сплочено виглядає, але тим не менш, можна вважати, що це найточніше відображає знання студента, оскільки імовірність вгадати якісь питання вернена пропорційно до кількості варіантів відповіді. Ну, і при переході до менш роздільних, тестів, виходить, середній бал, він піднімається і піднімається і піднімається. Якщо порівняти, тут він порядку 30 при 100 варіантах, а при двох варіантах вже виходить 70. От. Ну, це наочне пояснення, чому тести досить такі специфічні. Ну, от із цифрової відповіді тесту, отакий от саме підхід, він, скажімо так, дозволяє збільшити оцю кількість можливих відповідей до досить таких великих чисел. О, ну, алгоритм дуже простий. В задачу генеруються вхідні дані, на основі яких потім за заданою формулою або алгоритмом обчислюється правильна відповідь. Це все робиться викладачем, який повинен знати, як розв'язувати цю задачу, щоб накласти всі умови, які потрібні. А після цього всього порівнюється відповідь студента і обчислена відповідь. І на основі цього виставляється бал. Ну, от, очевидні переваги, ймовірність вгадування, які падає дуже стрімко. Плюс неможливо зробити базу правильних відповідей, як для тестів. Тут можна хіба зробити алгоритми розв'язку або вивести взяти кінцеві формули. Ну, але зрештою алгоритми розв'язку – це є мета навчання, якщо говорити про задачі конкретні. О, тож цей підхід себе виправдовує. Така система вже була реалізована, правда, під ДОС більше 10 років тому в Львівській політехніці. От це скріншот з неї, вона отак виглядала. Ну, зараз її вже не використовують, тому що вона досить таки застаріла. І працювала лише в локальній мережі. От, ну, вона собою являла, ну, грубо кажучи, пакет програм, і сервер і клієнт. Кожен студент мав клієнт, і клієнт пересилав на сервер результат. Причому працювала програма в трьох режимах – рейтинг, контроль та іспит. З режимами рейтинг та контроль студенти працювали протягом семестру, а з режимом іспит – відповідно на іспит. Контроль, ну, в режимі контроль
Студенти просто обирали розділ, на якому, з якого вирішувати, ну, розв'язувати якісь задачі, а рейтинг впливав, ну, скажімо так, на вал за семестр або на доступ, допуск до іспиту. О, ну про це буду далі. О, це діаграми успішності двох студентів. Оцей рейтинг, він як обчислювався. Після розв'язку кожної задачі виставляється бал в 100-бальній шкалі. І на його основі та на основі складності задачі, тобто вагового коефіцієнту задачі та розділу, студенту давалася якась кількість очок. Оскільки отут оцей додаток до рейтингу, оцінка в 100 балах мінус 50 була, то рейтинг міг підніматися або опускатися. Ну, тут двоє студентів, видно, що вони, в принципі, в середньому так досить стрімко підвищували свій рейтинг. Це просто для, щоб показати, як воно виглядало. Це, ну, ця система використовувалась досить довго в реальному навчальному процесі і давала досить непогані результати. От. Ну, тут ще був нюанс, що курси були поділені на розділи. Наприклад, якщо є в курсі 5 розділів однакових, то отримуючи 20 балів в рейтингу, студент вже нижче не міг опуститися, йому пропонувалися задачі з наступного розділу, а до попереднього він вже не повертався. От. Далі. Оце результати роботи цієї програми. Ну, тут оцінюється коефіцієнт кореляції. Це червона лінія, це бали, виставлені комп'ютерною системою по курсу цифрова обробка сигналів. А крапочками тут оцінки по 5 предметах, виставлені викладачами в середньому. Ну, це і це номер студента від студента з найкращою успішністю до студента з найгіршою успішністю. От, до межі 50 балів, коефіцієнт кореляції дуже близький до одиниці, 977. А от далі вже така дуже сильна розбіжність. Ну тут це можна назвати синдром, ну, будь ласка, не поставте. От, і в результаті виходить отаке. От, я таку систему, майже таку систему реалізував наразі у вигляді сайту. Ну, правда, тут напис Microsoft, певно, псують враження. От. Ядро сайту, тобто саме та робота з задачами, вона є на GitHub, це посилання, якщо когось цікаво, якщо когось треба. От, на SNET MVC це все зроблено третьому, тому що, ну, я його брав, тому що це дуже зручна архітектура, не тільки дотнетівська, просто вони її так само реалізували. От, це сторінка аутентифікації. От, це я зразу зробив на трьох мовах, про всяк випадок. От, тому що потім прикручувати це було досить проблематично. От, ну, знову ж таки, реєстрація, ну, логування за допомогою емейлу і паролю. Стандарт. Але при наявності бази університету можна робити логування, ну, можна одразу мати базу студентів та логування, наприклад, по номеру заліковки, як і робиться на сайті нашого університету. От. Це інтерфейс по образу і подобію, скажімо так, якого зберігаються всі задачі. Не зберігається класиками, от, в яких є такі поля, як от, назва задачі, час, якщо є картинка, то посилання на картинку, ну, зображення якесь, набір текстів, ну, в даному випадку трьома мовами. Там вхідні, вихідні параметри. Ну і, звісно, метод, який на основі вхідних параметрів
задачами, записувати їх у вихідні параметри. Оце, ну, правда, було трошки дрібненько. Приклад задачі саме на сайті. Тут мова в установці, ну, це не так важливо, але тут задані маси цих брусків 7-7 кілограмів коефіцієнт ртуття. Це ці значення вони генеруються випадково. Причому вони генеруються, там задаються певні межі, щоб, якщо стосовно фізики, то там треба якось обмежити ті межі генерування даних, щоб там, наприклад, швидкість світла не перевищувалося або щось таке. Не втратили фізичний сенс. Так. Ну і так само, чи є це цілим числом або даблом. Ну, просто для зручності. Ну, я там так само додав калькулятор, такий цікавий джаваскриптовий калькулятор, досить, ну, дуже багато рівнянь спроможний розглядати, але це опціонально. От. Ну, після введення результату студент зразу бачить свої бали біля цієї задачі, якщо він помилився, от як в даному випадку дуже помилився і йому виставили 0 балів, він може собі перерахувати щось, подивитися, де він помилився. Після того, як він розв'язав всі задачі, в даному випадку 3 з 3, то йому показує там середня складність задачі, які він розв'язував, середній бал, середньозважений, точніше, бал на основі складності, який рахується в цій тривіальній формулі, ну і час, який він використав. Скільки в нього часу пішло на ті всі задачі. Як це все зберігається? Це все зберігається в SQL-базі і зберігається практично вся інформація в процесі розв'язку тої послідовності задач. Тобто це умови з тими даними випадковими, які згенерувалися, правильні відповіді, відповіді введені студентом. Ну от справа, там підсумок нічого не видно, але там є так само середній бал, середня складність і час. Ну, час для чого? Тому що, наприклад, тут 8 секунд, та якщо студент затратив 8 секунд на розв'язок задачі, це може бути, ну, два варіанти. Або він випадково клікнув Next, нічого не ввівши, або він просто наобум вгадав. То він явно не розв'язував цю задачу, ну, і це може бути аргументацією, щоб, ну, для якоїсь апеляції. О, тому що, якщо студент отримав мало балів, знайде всі можливості, кого звинуватити в цьому. От, як обраховується бал? Ну, там, тут це графік врахування балів. По осі ординат це, скажімо так, співпадіння з відповіддю. У мене там працює лінійна шкала. Ну, ось це алгоритм, якщо відповідь правильна 0, то там трошки інакше, щоб на 0 не ділити. Лінійна шкала. Ну, тут є, насправді, ще варіанти досить багато, але це можна задати лише от, апріорно. Ми будемо використовувати таку шкалу, домовитися. Тому що якось емпірично визначити, яка шкала буде краще для переведення, це... Я не знаю, як це зробити. Хіба що знову ж таки коефіцієнтом кореляції балитися, але це так само досить такі затрати. Ну, можна так само бінарний, щоб було як в тестах. Задача або зроблена, або не зроблена. Ну, але це тоді виходить втрата точності. Для лінійної шкали можна це те саме зробити, от провести риску 50 балів або 51 бал. Оце приклад нелінійної шкали, яка використовувалася в зовнішньому незалежному оцінюванні фізика 2012 рік, з тої самої статті. Це бали, які студенти отримували, учні отримували за тести. А це, ну, це шкала от, їх від 100 до 200, мінус 100, щоб нікого не конфузило. От, ну і цікаво, логічно мала бути лінійна шкала. Але от вони таке зробили, тут бали занижаються, а на цьому участку завищуються, причому досить такий серйозний.
І цікавий факт про ЗНО, вони публікують цю криву після публікації результатів. І при цьому кожного року ця крива інша. Так, і до чого це все призводить? Якщо матимемо, ну, в цій статті, на яку я вже втретє посилаюсь тут, в ній це представлена імітаційна модель зовнішнього незалежного оцінювання на основі даних їх сайту, тобто, щоб подивитися, що відбувається всередині, чим вони займаються. Це гістограми еталонних оцінок X, які ми знаємо точно, за шкалою від 0 до 100. Ось вони. Далі, після лінійного перетворення, отримується отакий розподіл. По вертикалі – це кількість учнів, по горизонталі – це бали від 0 до 100. При нелінійному перетворенні, яке показав на передньому слайді, розподіл балів виходить отакий от. Тобто бали досить серйозно завищуються. Ну і після рахування, тобто той, хто найбільше балів отримав, тому і 200 балів. Ну і в результаті отримується ця рожева крива. От. І отут можна подивитися еволюцію балу 8, 30, 58, 68. Тобто з учнів, які знають на 8 зі 100, тобто це дві учники, середній бал в них якось перетворюється в 68 зі 100. Ну, тут зроблено те саме, це просто у вигляді таблиці. Тут хто подолав 125 балів, 140, такі межі у відсотках. При чотирьох варіантах відповідей, там незалежно, здається, саме 4 варіанти використовуються або 5. Виходить так, що 97% подолали у той бар'єрі 125 балів. Якби ж було 100, варіантів відповідей, ну, як от в цій, наприклад, циферні задачі, можна сказати, що там просто багато варіантів відповіді, то лише 1% подолав. Це апріорний масив учнів з відомими знаннями. Середнім балом 1,3 і максимальним 5. Це зі стопальній шкалі. Наразі ця система досить таки сира, але в принципі її можна використовувати для практичних занять або іспитів. Тобто в мене не реалізована система, ті режими рейтингу і контролю, які були реалізовані в тій політехнічній системі колись. Ну, тести до якості додаткових питань – це так само на основі цієї системи дуже просто робиться. Також треба ввести статистику кожної задачі, щоб подивитися, в яких задачах є екстремальні бали. Тобто, якщо за задачу середній бал 100 зі 100, це значить задача якась дуже тривіальна і нема сенсу її використовувати. Якщо ж у всіх, ну, середній бал за цю задачу нижче 50, припустимо, то можна думати, що вона або неправильно задана, або ж вона просто занадто складна. Ну, питання зі словарним відповіддю – це досить таки проблематично, але для простих відповідей можна це реалізувати двома шляхами. Або перетворювати відповідь у байтовий масив і рахувати коефіцієнт кореляції зі всіма синонімами, які треба буде ввести для цієї задачі, або ж просто відносна кількість букв буде порівнюватися зі всіма синонімами. Ну, синонімів там має бути багато, тому що можуть бути ампери, наприклад, можуть написати англійською, українською, або скорочення А, або що. Власне, це наразі все. Дякую.